Пане Михайле, поки від Китаю далеко не відійшли, тому що останнім часом ще і тема у ЗМІ з'являється, що нібито Еммануель Макрон хоче або ж говорить з Китаєм про те, як би знову ж таки нас чи то примирити, чи то посадити за стіл перемовин з Росією, чи то загалом треба вже про щось там домовлятися. Наскільки ця тема дійсно може бути піднята Еммануелем Макроном, тому що ми пам'ятаємо, коли вони приїжджали до нас, Макрон, Шольц і Драгі, тоді говорили про те, що вони нібито приїхали до нас із якимось мирним планом. Потім побачили, що у нас тут в Україні наробила кляті окупаційні війська, і сказали, ні, вибачте, ніякого мирного плану немає, і поїхали назад. Почали після того нам допомагати, ми бачимо, як Шольц зараз максимально активно намагається допомагати Україні. Що стосується Макрона, чи може він про щось говорити з Китаєм, і наскільки ми там обізнані в тих перемовинах, і наскільки ми обізнані в курсі того, про що вони там можуть говорити, тому що ми пам'ятаємо, що ні слова про Україну без України. Всі можуть про щось говорити, це ж людська природа, про щось говорити десь і трошки потім надуватись, да, розказувати, дивіться, ми такі потужні, ми тут про щось поговорили. Але давайте, знову ж таки, серйозно говорити. Дивіться, Катю, немає ніяких мирних переговорів. Я хочу, щоб ми слово «мирні» забули. Переговори можуть бути певні після фіналізації правильної війни про післявоєнні відносини між Україною і Росією, але і про фіксацію, юридичну фіксацію наслідків війни. Ну, тобто злочини, репарації і так далі, транскордонні відносини, арсенали зброї, які дальності ракети мають бути у Росії, що з ядерним арсеналом. Але це не про мир. Немає ніяких мирних переговорів. Я хочу тут правильно сказати, щоб ми розуміли, є конкретна окупаційна війна. Це не якийсь територіальний конфлікт десь в третій країні. Є одна країна велика, Російська Федерація, яка, порушуючи всі міжнародні документи в повному обсязі, ми про це вже неодноразово казали, зайшла на територію, суверенну територію іншої держави і вбиває там людей. Все, крапка. І тому будь-які переговори можуть бути тільки по факту, якщо територія буде звільнена. Оце єдиний можливий варіант. Всі інші варіанти це буде означати, і тут було бажано не тільки пану Макрону, а всім іншим, хто говорить слово, ми хочемо там переговорний процес якийсь, це буде означати наступне. Ви пропонуєте Україні прийняти капітуляцію. Ну, тобто, капітулювати перед російськими ультимативними вимогами. Це не про мир, це не про компроміс, не про переговори. Це просто маскування конкретики. Давайте, ви там вмирали 14 місяців, ви захищаєте своїх рідних, своїх близьких, свої сім'ї, ви маєте визнати, капітулювати перед Російською Федерацією і маєте визнати її вимоги. Ну це так виглядає. Тобто нам пропонують програти війну. Ви готові програти війну? Це не про мир. Просто коли ми говоримо, хтось там виступає із ініціативою мирних переговорів, це не так. Він виступає з ініціативою, щоб Україна капітулювала. І це так виглядає. Тому що єдина зафіксована і правильна позиція у формулі пана Зеленського чітко звучить. Перший пункт. Нагадую, вивід всіх російських військ за територію України. Так, це не означає фіналу війни, бо там ще буде низка інших процесів, юридичних процесів, знову ж таки, переговорних процесів. І це буде достатньо довгий час займати. Але це буде єдиним ключовим моментом, після якого можна говорити про інші варіанти ведення дискусії не тільки на полі бою, але й за столом переговорів. Все інше – це фікція. Я хочу, щоб ми на цьому постійно наголошували. Тому що, наприклад, переговорний процес сьогодні буде означати фіксацію непрограшу Росії. Але для нас з вами це навіть не програш Росії йдеться. Там не почнеться процес трансформації внутрішньої, там не почнеться процес зміни еліти, там не почнеться процес виплати репарацій, ну, визнання злочинів і так далі. Але для нас з вами це не це означає. Я хочу, щоб це було зрозуміло, коли будь-хто говорить, що ми там готові якийсь організувати переговорний процес, для нас з вами це означає конкретно, вони готові організувати нам повільну смерть. Повільну смерть української держави. Ну, тобто, не під час воєнної кампанії, бо Росія її програє, а за 3 роки, наприклад, Україна зникне. Тому що ці 3 роки Росія що буде робити? Вона буде мілітаризуватись, вносити апдейт в свою армію, ну, тобто, робити роботу над помилками. Вона буде інвестувати багато грошей в терористичні акти в Україні, в політичні протести в Україні, політичні вбивства в Україні. Паралельно з тим, те ж саме буде робити на європейському континенті. В той же час ми з вами на короткий проміжок часу від наших партнерів
отримуємо низку грантів на відновлення України, а потім вони нам скажуть, так у вас там корупція, ну давайте якось, ви ж бачите, ви не можете там розвиватись, тому що є небезпеки, економіка ваша стагнує, ну давайте якось просто будемо давати певні гроші для соціальних виплат, але для нас з вами Україна буде існувати як сіра зона, з великою кількістю внутрішніх конфліктів, звідки будуть виїжджати люди максимально швидко, тому що вони хочуть жити в гарантіях безпеки реальних. І в той же час сюди не будуть іти інвестиції, гроші, повертатися економіка, бізнеси і так далі. Ну, тобто, коли ми говоримо про якісь ініціативи щодо мирного плану, це означає, мирного я в душах зараз говорю, чи в лапках, скоріше, це означає фіналізацію війни на умовах Російської Федерації. Ну, це ж абсурдно. Після 14 років. І або друга складова, або ви сядьте за стіл переговорів, щоб Росія отримала знову ж таки оперативну паузу у війні, знизила інтенсивність війни і все ж таки змогла десь знайти якийсь ресурс для компенсації свого снарядного і ракетного виснаження. Знову ж таки, скажіть, будь ласка, а чому ми маємо дати оперативну паузу Росії? Я не зовсім розумію. І чому ми після цього маємо очікувати від суб'єкта Путіна, що він скаже, він скаманеться і скаже, ні, ви знаєте, да, ви нас трошки принизили, ми не захопили за три дні Київ, ми на весь світ виглядаємо як мерзенні істоти, історично мерзенні істоти, але ні, ми вам це пробачимо і більше вас атакувати не будемо, гарантовано підпишемо з вами, гарантовано, ще раз, підпишемо з вами мирні угоди, Будапештський меморандум 2.0. Хочете? Підпишемо. Великий договір про дружбу України. Підпишемо. Ну це ж нонсенс. Ну тобто навіщо, очевидно, заходити у пастку? Тому немає ніякого мирного плану, бути не може. Єдиний мирний план. От важливо, і для пана Макрона, певно, це має бути важливим. Єдиний мирний план, і про це говорить той же пан Столтенберг, це передача якомога більшої кількості зброї України. І тут я переходжу до дуже важливого моменту, психологічного. От коли ми говоримо про зброю, в Європі єдиним конфліктом масштабного типу, де треба використовувати багато зброї, може бути така війна, яку сьогодні ми маємо в Україні. Тобто єдина країна континентальна, яка має можливість потужно, сухопутно воювати проти європейських спільнот, є Російська Федерація. Інші країни, які мають там якісь агресивні наміри, знаходяться в інших регіонах, вони можуть експедиційні корпуси, а це набагато менший обсяг війни. І тоді в мене питання до наших партнерів. Ви готові до великої континентальної війни? Ви готові використовувати цю зброю? Якщо готові, добре, берігайте її. Якщо ні, то тоді єдина країна, яка сьогодні захищає європейський континент у великій континентальній війні, є Україна. Очевидно і логічно було б сказати, віддамо все, от все віддамо. ВПК потім напрацює, будемо мати іншу зброю для інших таких конфліктів, але єдиний, ще раз підкреслюю, великий конфлікт на європейському континенті – це проти Росії. І сьогодні він вже йде. І тобто все, що ви накопичили, треба дати Україні. Тому що ми використаємо саме для тих цілей, заради яких ви це все збирали. Це головне. І оце є єдиним мирним планом. Підкреслюю, єдиний мирний план – це ефективні наступальні дії Збройних сил України. Інших мирних планів на сьогоднішній день не існує.